У перші дні війни я писав про те, що на Закарпатті розгорнув свою роботу оперативний штаб, що діє на базі Держконінспекції, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Його ціль – фіксувати порушення у сфері охорони навколишнього середовища у зв'язку із воєнними діями. Експерти ретельно збирають, аналізують кожен випадок та формують єдиний реєстр збитків, заподіяних довкіллю внаслідок вторгнення. Днями підготували звіт, де зібрали всю інформацію щодо шкоди природі. За час роботи штабу вдалося сформувати єдиний реєстр збитків, де вже зафіксовано 218 таких подій, здійснити виїзди на місця виникнення надзвичайних ситуацій та відібрати понад 50 проб ґрунтів. Лише по 11 випадках експерти розрахували орієнтовну суму збитків на понад 5 мільярдів гривень. Серед подій, які мали негативний вплив на довкілля, у звіті згадані пошкодження АЗС, нафтопереробних заводів, знищення складів з мінеральними добривами та цистерн з аміачною кислотою тощо. По кожній з них буде експертний висновок та визначений розмір збитків.